Юлія, я учениця 64-ї школи. Я буду Степан Васильченко з дитинства Тараса Шевченка. Невесело у Шевченка взимку та восени хата. Стоїть край села, найгірша, мабуть, в усьому селі. Кривобока, стара, солома на покрівлі потрухла, мохом узялась. А прийде весна, зацвіте садок за хатою, рясне яблуня коло хати, під вікнами півники та барвінок. І хата, як хата, сад темний, густий, бур'яном зарослий. Одного теплого квітневого вечора Шевченкова родина розташувалась вечеряти під яблунею. Невесела була вечеря. Зморений батько свариться, мати заклопотана, зажурена. Їсть, як не їсть. Сестра Катря стоїть задумана, заплакана, ложки до рук не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується. Це тільки вечеряєте? Чого так пізно? Та нам оце такий клопіт, що вечеря не вечері, хлопець не здівся. Мати розповідає. Зранку як пішло, то оце й досі немає. Бігали й до ставка, і до греблі. Всі бур'яни обшукали, як у воду впав. Нічого, знайдеться, розважив сусід. Може, десь заснув у бур'яні, проспиться, прийде. Пройшли останні за плугами плугатарі, урти дівчати з сапами. Осів тихий, зоряний вечір. Зарипіли десь вози. Багато, мов з ярмарку. Що воно? Раптом коло самого села луною вдарила пісня.